любила Антона. Потім він мене покинув і любив велику Каріну Лузан. Потім в мене влюбився Кібіш Владислав. Він мене і цілував 2 рази, і обнімав мене, і не знаю, що. Я привітаю свою однокласницю Катю Лук'янець. Бажаю щастя, здоров'я, хороших оцінок в слідчих годах до 11 класу. А ще я хочу привітати свою маму, з ним Валентина. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів на роботі і побільше зарплати. Щоб кожен, хто не мав другої половинки, знайшов її, а усі, хто має, завжди цінували, що вона є завжди поруч. Всього самого лучшого, звісно, більше здоров'я, щастя, там, любви всемирної, відзивчивої. З другої з обох сторон. Я хочу привітати Андрія, з ним влюблених. Мама, поздравляю тебе з ним закоханим. Ми любимо тебе! Я дуже люблю свою жену. У мене від неї 2 прекрасних сина. Я дуже її люблю. Люблю всім серцем. Дякую вам теж з наступаючим. І всіх зрителей наших теж з наступаючим. Я хочу привітати всіх закоханих в цьому році, щоб вони були щасливі, кохані, і все, щоб вони завжди були найкращі в світі, це дівчата в нас, але мужчини, щоб теж не забували. І хочу також привітати свого найкращого свого чоловіка, це Сергія Володимировича Гуцалюка, з ним закоханих. Поздравляю з таким святом та желаю большої любви. Ну і желаю всім, звісно, всім влюбленим большой любви. І знайти її обов'язково, тот, хто не знайшов. Поздравить свого любимого мужа Сережу. Скажу, що я дуже сильно люблю і благодарна собі за те, що його зустріла. І за нашу доченьку. Валя, я дуже-дуже люблю тебе. Желаю тобі щастя, самого найкращого. І теж люблю ще одну маленьку половинку, дитинку свою, Сніжаночку, теж її поздравляю. Я вітаю з Днем Валентина, мене звати Ольга, проживаю в Борисполі, і вітаю не тільки свою половину, а взагалі всіх моїх одножителів, і ті, які в місті взагалі перший раз, і ті, які приїхали в гості до своїх закоханих, до любимих, і бажаю, щоб їх кохання, воно не засало, а лише було більше, лише було палкішим, і переходило із почуттів у більш глибокі стосунки, такі душевні, такі більш приємніші для одної, для іншої сторони. Ну і вам також всього самого найкращого. Всіх дівчат, любимо Іну мою, з глибокого щастя, здоров'я всім, успіху, всього найкращого, щоб були любимими для чоловіків. Ну, хотіла би побажати, щоб він був завжди зі мною, щоб у нас все було склалося так, як нам би того хотілося, щоб наш син нас радував любові, взаєморозуміння, ну, всього-всього самого найкращого. І всім глядачам телеканалу «Бориспіль». І всіх вітаю цим святом закоханих, бажаю кохання, терпіння і Божого благословення. И все самое хорошее. Дорогая половинка, которая сейчас спит дома после смены, я тебя поздравляю с наступающим праздником. Я тебя люблю, целую. Свою Лиду хочу, жінку повітати на день народження завтра. Хочу щастя, здоров'я і побажати. І все найкраще. Вітаю свого коханого з ним Святого Валентина. Бажаю йому продовження шаленого кохання і все саме найкраще. Хочу привітати свою дорогу дружину Віту, якщо вона мене бачить, і хочу люблю, цілую, вважаю дуже. Все найкраще, що можна побажати і для всіх дівчаток, і для всіх жінок на світі. Я поздравляю свою другу половинку на камеру, да? Поздравляю з цим прекрасним праздником, желаю йому такої ж світлої і прекрасної любові, яка у нас є на довгі роки. І щоб вона зберігалася у нас як можна довше, і не то, щоб зберігалася, а процвітала. Людмила, я тебе дуже люблю і йду к тебе зараз, хоча незважаючи на те, що я недавно від тебе вийшов. Я вітаю свою другу половинку з Днем закоханих. Бажаю всього найкращого. Жена, поздравляю тебя с Днем Любви. И дочек тоже, и Анечку, и Леночку. Всего доброго, и вас тоже. А самые лучшие мои половинки – это прекрасные мои племянницы, сестрички,
які мене люблять, я їх люблю. І я з задоволенням привітаю їх, з ним закоханих. Хай їм щастить, хай їм буде саме більше все, що вони хочуть, щоб дітки здорові були. Вадим, я тебе дуже сильно люблю, дуже сильно. Спасибо за сина. Привітаю, хай буде щастя, здоров'я. Моя Люба, я вітаю тебе із наближаючимся святом. Днем Святого Валентина. Щастя, здоров'я, увечері зустрінемось. Щоб в ваших душах завжди жило кохання. Тому що тільки любов керує цим світом. Саме кохання сподобає людей на прекрасні вчинки, піднімає зранку настрій, дозволяє, надає можливість відчути себе щасливим. Бажаю вам любові нестримної, шаленої, ніжної, всеперемагаючої, надихаючої, нескінченної, огортаючої і лише вашої. З ним Валентина! Ну, вітаю і всіх вітаю з цим святом закоханих. Бажаю кохання, терпіння і Божого благословення. І всього саме найкращого. Я тебе кохаю, зайчка моя, більше за всього на світі. Хочу, щоб ти в мене була здорова, щаслива, а я тобі обіцяю, що ти будеш здорова, щаслива.